готова? Готова. А я готова? Ты готова? Да, нет. Да, нет. Да. Ребят, привет большой. Привет большой. Мы знаем, что вы нам задали очень много вопросов. Вот, покажи, Ксюша. Вот, Ксюша, здесь вопросы, а да? А тут Мэна Альфина. Да, и вот мы хотим на них ответить очень-очень вам кратко, быстро и весело. Поэтому поехали, Ксюша, кто первый? Давай, на Юзефа. Давай, на Юзефа. Юзефа. Это что означает? Это ты перша. Я перша задаю тебе питання. Давай. Так, ну що, ти готова? Почну з побажань. Віка Шахнир пише: Альбіна, ти у третьому сезоні знайдеш своє кохання. Я в це вірю. Я теж на це надіюсь, поэтому спасибо большое, Віка. Альбіна, ти любиш своїх фанатів? Одному питання. Настя, ну давай вже друге, то таке маленьке питання. То ж не питання, то побажання. Так, Настя Майер пише: ти любиш своїх фанатів? Конечно, люблю. Ну, смотрите, что вообще за вопрос? Конечно, если б, ну, блин, я, если б не было вас, не было б и нас. Вы даете силу двигаться, вы даете силу не падать духом, идти вперед. И нам очень приятно вот все, что вы пишете в Директ, ВКонтакте. Мы все читаем. Мы все читаем, но не на все успеваем отвечать, вот правда. Но это очень приятно, правда, когда... Давай, мы уже в попереднем интервью говорили. А наше дубль 2. Так, давай. Так, давай тебе вопрос, хорошо? Так, пам-пам-пам. Ух ты, сколько же вопросов. Ксюша. Давай, да, с приятного начнем. Давай. Оксаночки. Да, там что-то неприятное. Да, тут всякое есть. Оксаночка, я очень тебя люблю, пишет Александра Тюнина. Скажи, ну от кого бы ты хотела, чтобы был твой ребенок? Ой, наша песня гарно нова. Чего бы ты хотела от жизни? Вот так скажу тебе. Давай вот... Ну давайте я сразу відповім на питання про вагітність. Знаєте, ну я би хотіла ту тему чуть-чуть зберегти для себе, для свого кола. Ви все побачите і так. Я не хочу вам наперед це розказувати, і не в силу того, що я не хочу з вами ділитися. Я просто хочу зберегти той секрет для себе. І важко говорити, від кого я хочу, не хочу. Знаєте, ну життя воно таке. Хочу, не хочу. Ой, це насправді дуже болюча тема, у мене вже змінився настрій. Все, давай, да, давайте. Ви да. Скоро самі побачите. А пока ми хочемо подарити просто радість і улыбки від нас, тому що, мені кажется, в житті кожного чоловіка цього дуже не вистачає. І улыбок, і сонця, і радості, тому іщемо позитивні вопроси. Вже зовсім скоро всякі. Ви самі все дізнаєтесь. Да. Так. Молодец. Все, давай далі. Давай пока ты ищешь. Давай, поки я шукаю. Да. Наталья Сало написала: красунечка. Так приятно. А вот Алина Бойчук спрашивает: а ты сейчас кем работаешь? Ой, ну зараз я таки працюю в UK. Ну, таких наш соусвіт. Він там бідний, скучає без нас. Зараз таки працюю кондитером в UK. Так, Ксюш, и я догонку просто к тому же вопросу. Uh-huh. Ну, хотя, ну, все понятно. Вот, хотя давай разъясним для наших ребят. Катерина Черная спрашивает: ты все-таки уехала во Львов или остаешься в Киеве? Я залишаюся в Киеве, додому я не поїхала. На жаль, чи на щастя, чи на біду. На щастя. Ну, я залишилася в Киеві, додому я не поїхала. Ну так. Все, так я тут знайшла дуже цікаве повідомлення для тебе. Альбіна, а ти що зустрічаєшся з шеєю? Ну, я правда загубила, чи дівчинка, чи хлопчик. Я так просто швидко хотів написати. Дуже швидко. Його дуже хвилювало те питання. Чи зустрічаєшся ти з шеєю? І зробив помилку. Ну нічого. Я з шеєю зустрічаюсь кожен утро в ванній. Когда иду на кухню, в ванную, так. Прям подхожу к дверь, говорю: привет, шея. Тут Альбина, что тебе это питание? Так, Александра, боже, я не зараз прочитаю, правильно будет девчонке обидно. Александра Дягилева, правильно прочитала? Да. Не, вот это. Дягилева. Дягилева. Наверное, Дягилева, скорее, да. Александра. Какие у тебя есть хобби, чем ты увлекаешься, кроме работы? Ух ты, какой интересный вопрос. Спасибо, Алекс. И задала, что желаю счастья, и заранее спасибо за ответ. Ой, мама, спасибо. Какие у меня есть хобби? Я, на самом деле, очень люблю
Ну, я читать люблю, я очень люблю фильмы, я уже говорила это не один раз, но сейчас у меня появилась очень интересная такая вот хобби интересное. Все, наверное, видели, все знают, есть такие книги, разукраски, типа для взрослых, книга «Антистресс». И я купила себе книгу, одну мне подарили, мне две книги, и я купила кучу карандашей, и я вот, когда у меня есть свободное время, для меня это мега успокоение. Я прям сижу, вот разрисовываю каждую мелочь, и я, ну, вы там, наверное, даже видели у меня в соцсетях, я выставляла один раз фотографию, там, где я разрисовывала. В общем, вот мое хобби сейчас, ну, это прогулки, это какие-то где-нибудь к Днепру поближе. Не знаю, просто быть на природе, просто вот. С Ксюхой люблю говорить очень много часов, очень-очень много. И мы так и делаем всегда. Так, а давай зараз ще тобі додам одне питання, поки ти шукаєш. Які сукні тобі до вподоби, питає Маша... Давай. Як неудобне слово. Маша Шелінговська. Які мені сукні... Я очень люблю, ви, наверное, видели это тоже. Я очень люблю, очень сильно люблю фуатиновые юбки. Вот прям... вот они мне нравятся, они какие-то такие легкие, они такие позитивные, они светлые, особенно если там каких-то ярких тонов, ярких цветов. А платья люблю, я люблю, не знаю, тоже яркие платья, яркую одежду я очень люблю, но платья не люблю там с открытыми. Для меня просто вот платье должно подчеркивать красивенько, это должна обязательно быть длина там не выше колена, потому что все, что выше колена, это уже... Тепер ми всі знаємо, що можна подарувати Альбіні на день народження. Вот. Разные. Я люблю позитивную и красивую одежду, и веселую, и разную. Ну, какие платья? Те платья, которые мне не идут, я их не люблю. А свою форму знаете, потому что каждому человеку индивидуально каждая форма определенного платья. Правильно, Ксюша? Правильно. Да, потому что то, что идет Ксюше, не идет мне. То, что идет мне, Ксюша в нем как в мешке. Поэтому... Треба зробити отак. Раз, два, три, щоб не Ксюша! То щоб не посварилися. Кнігу набила. Не напила, то так треба. Конечно. Хочеш, ми посварилися з тобою? Ну все, так давай. Ксюша, коли вийде третій сезон? Офіційно заявляю. Я офіційно заявляю, що сезон третій вийде 4 квітня. Запам'ятали? 4-го. 4-го. Січень, лютий, березень, квітень. 4-го, 04-го. 4-го, 04-го. Да, сразу покажем маникюры. Ксюш, вот пишет тоже Настя Майер. Ксюш, а ты любишь своих фанатов? Ты своих фанатов? Ой, я люблю. Я не знаю. Я им завжди 1000 цьомчиків посилаю. Я люблю, завжди люблю їм лайки ставити. Ви так багато мені пишете. І багато в директ пишете. І всюди мені пишете багато. Ну я не маю, ну, я не можу всім відповісти. Я одна, а вас мільйон. Ні, мені дуже приємно. Ну правильно Альбіна сказала. Без вас нас би не було. Спасибо. Дуже приємно, що ви з нами. Ми розтримуємо. І підтримуємо. Боже, коли пишуть нам, коли пишуть там в соцсетях десь, що ми за вас тримаємо. Переживаємо. Ви переживаєте нас. Слова підтримки – це от прям саме лучше, чесно. Я навіть некоторі собі, просто відкрию секрет, навіть некоторі от собі скрінимо, а потім, коли плохое настроєння, ми відкриваємо і все хорошо. А ми скрінимо собі і говоримо, Альбіна, ти бачила, що ти написала відки? І от Дашуля Глімязь пише, найчарівніша та найпрекрасніша дівчина – це ти. 1000 цьомчиків тобі. 1000 цьомчиків. Так, от. Тут так, давай зразу я тебе запитаю. Давай. Я не знаю, ну, я питаю, я ні при чому. Ух, давай, ну-ка. Що там питається? Питайся! Ксюнь, давай. Ти справді любиш Ген? Давайте так, от. Гена для меня очень важный человек в жизни. Но на данном этапе своей жизни я бы не хотела ничего говорить о нем, ничего слышать. И все вопросы, и все, что вы пишете мне там по поводу в личку, везде, я бы не хотела больше этот вопрос поднимать. Давайте просто вот закроем эту тему. И я думаю, что рано или поздно я с вами, даже не то, что я думаю, я знаю, что рано или поздно я с вами со всеми поделюсь, я расскажу, покажу, чем закончилось все или закончится. Я не знаю, как будет дальше, что будет дальше. Ну, в общем, да. Давайте так вот. Вот рано или поздно это потом... А пока не хочу, давайте улыбаться. Да. Хорошо? Да, давай будем читать позитивные комментарии. Ой, питания, пропозиции. О, да. Можно я прочитаю первую? Давай. Написала Карина
Панченко, ти до сих пор готовиш кексики? То я готовила кексики! Я кофе робила. Ми готові. Ну, скажи, ти ж багато навчилася. Я вмію вже, на самом деле, да. Я вмію їсти, наприклад, вот прослоечку в Швейцбурге. Не, Ксюша мене учить. Мы готовим, часто. Дома мы делаем штучки, да, но фрукты никогда не получаются, потому что мы их съедаем заранее. Ну, в общем, мы готовим. Так, Ксюш, вопрос. Да. Виктория Ганза спрашивает, ты не жалеешь, что приехала до Киева? Ни на одну хвилинку я не пожалела, что я переехала в Киев. Я настільки рада, що доля мені подарувала такий шанс бути в такому великому місті, де стільки можливостей. Що я знаю, що на моєму місці просто так. Що я зробила? Я просто взяла і поїхала. Так. Все, я отак вирішила кардинально змінити своє життя. І якщо ви вагаєтесь, думаєте, їхати, не їхати, важко, не важко, в мене такий девіз в моєму житті. Краще зробити і жаліти, ніж не зробити і жаліти. Я зробила. Правильно. Не пожаліла ні на хвилинки. Я дуже рада, що от... Я вже казала, Львів душа, а серце Київ. Тому я тут. І я рада, що Ксюша тут. Бо якби Ксюша не приїхала, не переїхала. То що? Тому ми з тобою не зустрілися. Боже, що би то було? Я не знаю. Ні, давай не будемо, робимо перемотку. Все. Так, чекай, слухай, тут, вибач, я быстренько задам. Василь Кучерак. Задав тобі 135 запитань. Василь, привіт! Я навіть не знаю, яке питати. Як твої справи? Як слухаєш музику? Любиш фільм «Сутінки»? Зробиш мені сігну, ребят, ну ми ж говорили вам про... Слідкуйте за офіційною групою. Ми там відносно сігну, відносно... Конкурсів, подарунків. Аби ми могли, мабуть, слухай, аби ми... Уяви собі, аби ми... От всі нам, хто пишуть, зробіть нам сігну, аби ми робили всім сігни. Та ми би сиділи і тільки робили сігни. Років два. Років 20. Років 20. Я би не готувала, ти би не варила каву. Нічого не було, ми б робили тільки сігни. З усього, Василь дещо запитав. Як мене справи, яку слухаю музику? Я люблю різну музику. Я з дитинства, в мене нема такого... Ну, я ніколи собі не робила... Я не знаю, як правильно сформулювати питання, в мене просто думки отак літають. Давай, ловлю. Знову мені щуть. Оп, все. Я люблю різну музику. Як Макса Барський. Я дуже люблю Макса Барського. Так, я не знаю, так і рок. Я люблю все. От під настрій. От яку музику хочу. Під пророку, звичайно. Так. Тому в мене нема конкретно. Ну, я люблю дуже Макса Барський. А ще Василь написав, що ви... А ще Макс Барський. А, так, да, про музику не треба, добре. А ще ви мої фанати. Ви часто пишете, ви мої фанати. Ну, ми просто не знаємо, чиї ми фанати. Я завжди думала, що я фанат Макса Барського, а виявляється, що я фанат Василя. Кучерака. Привіт тобі, Василь. Це дуже смішно. Насправді, ми додаємо трошечка гумору. Так, що там? Давай я зараз. Слухай, Світлана, просто Світлана витрику спише. Оксаночка, ти дуже добра та хороша людина. Так. Бажаю тобі, аби всі твої мрії збулися. І сподіваюся, що в тебе в житті все буде добре. Дуже прошу, передай мені привіт. Привіт, передаю Світлані. І таке запитання. Хештег тисячу тямчиків. І запитання, хто для тебе Паша? Боже, я подумала папа. Ні, хто для тебе Паша? Паша завжди для мене буде і є моїм дуже близьким другом. І от без нього я не уявляю свого життя в Києві. Паша Супермен. Паша Супермен, так. Ну, давайте будемо. А ще без кого не уявляєш життя в Києві? Без тебе. Так, ти тобі написала. Охарактеризуй своє життя в 10 словах. Написала Аліна Чорне. Черне, боже, вибачте, будь ласка, ось так. Аліна Чорне, все правильно. Все правильно. В 10 словах, так? 10 слов. Я буду загинати пальці з новим манікюром. Это улыбка, это позитив, это друзья, это любимая работа, это родители,
это веселье, это любовь. Спасибо, Ксюша. Я просто... Почему ты думаешь? Любовь, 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 любовь. Много любви обязательно. Это... Сейчас. Это вера в себя. И это... Два же. А, еще тут еще два? Да. Еще три, у нас два, три. Нет, два, я загнала. А, ты загнала. Это... Я батьки сказала? Да, казала. Батьки сказала. Друзі казала. Друзі казала. Ну, а два Альбіна напише вам дублічку. Дублічку. Так, чекай, Альбіна. Так, давай, чекай. Анна Волочко питається. Хотіла би ти щось змінити в своїй житті? Якщо так, то що іменно? Я здорова. То найголовніше. Слава Богу, я не хвора, тому поки що все добре. Да. Я не знаю, ну... Я сама не хотіла би щось змінити в своєму житті щось. От я думаю, але якщо б щось змінилось, я би була рада. Слухай. Ну, я не, вибачте, я чесно не можу відповісти на питання, тому що воно таке абстрактне. Якщо б Вселенна чи хто там зверху послав мені якісь нові приключення, то я би була рада. А так, я дякую за те, що я здорова і за те, що я щаслива. А зараз одне пряме питання, гарне дуже таке. Діана Заболотна спрашує, ти любиш свого папу? Дуже. Я дуже люблю. Він дуже. Так, Ксюш, у нас время уже заканчивается, и на все вопросы, мы, боже, тут питаний. Просто очень много вопросов. Спасибо вам большое, что вы задаете их, что, извините нас, что мы не можем на все ответить. Ксюша сейчас передает что? Я почула, я знаю. Я передаю вам 7000 сьомчиків. І я дуже, дуже дякую вам, що ви виділили час і написали стільки повідомлень. Дивіться, я вертаю, воно ж... Ой, закінчилося. Ну, здесь очень много. Вот-вот-вот мы не успели, но мы обязательно ответим на все ваши вопросы. А де ми відповімо на всі ваші питання? Ми відповімо на фан-встречі, которая будет совсем скоро. И я думаю, что у нас хватит времени на вас всех, а вы все придете, и мы будем все, не знаю, пить чай, дружить, танцевать, фотографироваться, ставить автографы, все, что захочете. Вы слідкуйте за нашим официальным аккаунтом в наших соцмережах. И... Следите за нашей официальной страницей во всех соцсетях. Я не правильно сказала, да? На английском, на российском. В общем, ребят, всем удачи, гуляйте на улице, потому что там весна, там тепло, там круто, и улыбайтесь всегда. Всем пока! Пока! Нестримні суперниці. Київ в день та вночі. Новий сезон 4 квітня о 21-й на новому каналі.